Вони молоді, енергійні, соціально активні, налаштовані на добрі справи. У Харкові презентували новий ротаракт-клуб «Харків Мультинешнл». Ці хлопці мають возраст приблизно 25 років. Це топ-менеджери, це такі дуже популярні люди в Харкові, ведучі, які мають свої програми, бізнесмени, взагалі общественні діти. Це абсолютно новий рівень ротаракта. Я навіть скажу, що це більше new generation, тобто це нове покоління ротарі. З цього колокола починається в мірі кожне засідання любого клуба. 1 200 000 человек начинают свой ход событий и крутить этот земной шар туда, куда его положено крутиться именно с этого колокола. Теперь вы в семье. Мы поздравляем вас с получением вот этого атрибута. Теперь официально начинается ваша жизнь. Служіння суспільству понад усе. Так звучить головний девіз ротаріанців. Молоді люди, які об'єдналися в ротаракт-клуб «Харків Мультинешнл», довели свою готовність служити інтересам добра та толерантності ще до того, як було офіційно оголошено про створення клубу. Протягом року вони брали активну участь у втіленні в життя масштабних ротаріанських проєктів. В першу чергу глобальний проєкт зробив наш спонсорський клуб «Ротарі Зв'язне літо». Ми допомагали його проводити і ми непосредственно создавали відеоролики об этом проекте. Мы помогали распространять информацию, а также мы создавали фильм, благодаря которому остальные клубы смогут узнать, как именно в своих городах можно провести подобный проект. Также мы создали ролик о том, насколько необходима на сегодняшний день вакцинация от полио в Украине, и этот ролик сегодня будет впервые представлен здесь. Особливої урочистості свято надала присутність губернатора дистрикту 2230, який об'єднує ротарі-клуби Білорусі, України та Польщі. Барбара Павлиш вже 14 років в ротаріанському русі і перша жінка-губернатор в історії дистрикту. Я би хотіла їм пожелати, щоб ця ротаріанська путь, яку вони починають, була для них така щаслива, щоб вони могли дружитися. И чувствовать себя хорошо в новом клубе, в целой ротарианской семье. И как они будут чувствовать себя хорошо, они будут иметь хорошие идеи, хорошие инициативы, чтобы быть подарком для мира. Это наше такое мотто на следующий год. Серед молодих ротаріанців з ротаракт-клубу «Харків Мультинешнл» багато творчих та талановитих людей. Вони професійно співають, танцюють, пишуть чарівну музику. Каждый новый клуб, который создается в ротарианском сообществе, это всегда громадные события. Всегда съезжаются гости с разных мест, с разных стран, с разных городов. Ну и сегодня много еще дополнительно событий таких интересных. Здесь представлены были две инициативных группы по созданию ротари-клуба из Днепропетровска и из города Харькова. То есть ряды ротарианцев пополняются, я очень рад этому. «Харків Мультинешнл» вже другий ротаракт-клуб, який працюватиме у нашому місті. Першому клубу «Харків» нещодавно виповнилося 20 років. В планах молодих ротаріанців багато цікавих та потрібних суспільству проєктів. Один з найближчих – забезпечити робочими місцями людей з обмеженими фізичними можливостями. Нам очень хочется сделать так, чтобы в нашем городе как можно больше людей искренне могли улыбаться, и те, кому это не удается по каким-то причинам, эти причины устранять и делать наш город прекраснее, красивее и добрее.